відносно зимовий період, то я вважаю, що ну, оцінку ставити, звичайно, не буду, тому що то якось воно неправильно, але я вважаю, що особисто я вважаю, що зимовий період часу з дорогами в нас проблема знята відсотків на 80. Чому на 80? Тому що є просто ряд дрібних вулиць, які реально в нічний час вони просто перетворюються в паркувальну зону. Людина техніка не знає. Скажімо, класичний приклад Павлика, дуже шкода, дуже гарно збудована нова вулиця. Вона заложена транспортом, і автомобіль туди навіть не заїжджає. Тому, відповідно, на ранок десь з'являється інформація, що от сніг, лід, неможливо ні приїхати, ні пройти. Так воно і є. Що стосовно тротуарів, то ситуація трошки гірша, ну я б сказав, гірше чому? Тому що все ж таки двірники 80 чоловік, ми їм абсолютно. Добре, як покращити тротуар? Може якісь ще техніку набути? А я потім в кінці буду сказати. Ну і друга частина нашої роботи це власне потужний капітальний ремонт. Знову ж таки, тут таке питання, звичайно, що більшість мешканців міста, чи влада, чи навіть ми самі десь розуміємо, що наші дороги в місті Івано-Франківську ну, далеко не відповідають тим стандартам, які передбачені державними будівельними нормами. Ну і всі ми хочемо, щоб вони були кращі. Хочу запевнити, що муніципальна дорожня компанія в принципі старається все ж таки виконувати максимум робіт для ремонту цих об'єктів. І хочу зазначити, що в поточному році ми виконали робіт по поточному ремонту не більше, ніж у два рази порівняно з 2017 роком. А саме, ремонт покриття холодним асфальтобетоном вже станом на цей час 380 метрів квадратних. Це така процедура ремонту. Профілювання вулиць без додавання нового матеріалу, це мається на увазі гравійні дороги.